чудові товари. Сільськогосподарські підприємства відіграють велике значення в забезпеченні потреб громадян у продуктах харчування рослинного і тваринного походження. Тому функціонування таких підприємств в селах неоціненна. Звичайно, коли в державі нестабільність, цю ланку також важко підтримувати на належному рівні. Але і в такий нелегкий час для країни керівники товариства з обмеженою відповідальністю «Волочиськ Агро» належно виконують свої обов'язки зі своїм дружнім колективом та працьовитими робітниками. Напередодні Дня працівника сільського господарства вони організували ярмарок у Волочиську, щоб поділитися з жителями міста плодами своєї праці. Адже недаремно це свято святкують саме в найщедрішу пору року – осінь. На гривню, яєчко на гривню дешевше, таке все, і крупи на гривень, чи як на базарі. Ну, звісно, люди беруть, бо люди не мають грошей, мусять брати все. Тобто, а так, звісно, якби почавши таке робили, то люди хоч що-небудь, хоч на копійку і то, що там в такий час, що дуже тяжко. Тут можна було придбати продукцію за цінами нижче ринкових. Дівчатки, дуже добре. Дякую за організацію. Я до ярмарки тільки можу відносити позитивно, так як вчорашній голова колгоспу і працівник агроформування, ну сьогодні відповідно голова адміністрації, ярмарки, які проходять не тільки в нас районі, а взагалі в цілому по області, я думаю, що це тільки позитивний, тому що на цих ярмарках продається продукція сільського виробництва по дешевших цінах. Так як завтра напередодні Дня працівника сільського господарства, це дійсно підсумок те, що ми сьогодні є багата українська держава, в нас є перспектива і перемога буде за нами. Були присутні генеральний директор товариства «Волочиськ Агро» Данилюк Ігор Васильович, заступник генерального директора «Зозуля» Сергій Володимирович. Ми тут відпочиваємо з Запоріжжя, з мотора. Взагалі, я перший раз, мені дуже-дуже подобається «Волочиськ». Красива природа, чудові люди. Ми йдемо і кажемо, риба така дешева, там мало м'ясних делікатесів, це мало, зовсім мало. Круп багато, вермішелів та всяких багато. Тут все добре. Ярмарка була планована, так як ми запланували в цьому році проводити осінні ярмарки, також перед кожними святами. А мета ярмарки – донести всю сільськогосподарську продукцію за найзниженими цінами, за, скажімо так, цінами виробника прямо до людей, щоб якось хоча б чуть-чуть покращити життя наших людей. Я особисто балотувався депутатом до обласної ради і пройшов, і перед тим говорив, що будемо ці ярмарки проводити, щоб люди в нас не розчаровувались. Ми так і будемо проводити після виборів і перед кожними святами, перед Різдвом, перед Пасхою і взагалі тільки коли буде зручно. І навіть ви сьогодні бачите, яка негода, яка непогода, але людей досить хватає і всі, я думаю, задоволені. Ну і користуючись можливістю, хочу побажати не тільки сільгоспвиробникам, а всім подолянам, і не тільки напередодні свята, а взагалі щастя, здоров'я, миру, який потрібний на сьогоднішній день всім нам. Хай буде мир, спокій, а ми будемо працювати і давати людям задоволення кожен день. Жителі міста не лише базарували, а й спілкувалися з керівництвом. Зверталися з проханнями вирішити різноманітні проблеми. Керівники активно спілкувалися і приділяли увагу кожному.